Активно працює на агресора в місцевій окупаційній адміністрації. За матеріалами СБУ, до 10 років засуджену проросійську активістку зі Скадовська. Колаборантка обіймає посаду так званого спеціаліста відділу молоді і спорту. Вона організовує численні публічні заходи для популяризації і підтримки окупаційної влади. Проводить серед дітей та молоді агітацію за Росію, її політичне керівництво та армію. Зокрема, вона брала активну участь у проведенні російських виборів депутатів різних рівнів, які відбулися в окупованому Скадовську у вересні 23-го року. До політичної агітації на виборах жінка залучила свою неповнолітню доньку, яка намалювала портрет Путіна і давала коментарі про це іноземним спостерігачам та пропагандистським ЗМІ. Крім того, колаборантка проводила акцію, присвячену приєднанню окупованих територій до складу Росії. Організовувала марш під російськими прапорами на день визволення міста від фашистів та спільно з окупаційною владою Криму і представниками регіону держави-агресора створювала відео до російського Дня народної єдності. Крім того, до Дня міста Скадовська колаборантка організувала серед дітей та молоді заходи, у яких вони були одягнені в форму окупаційної армії та футболки з символікою партії «Єдина Росія». Наразі жінка перебуває на непідконтрольній Україні території.